Аби отримати ковідний сертифікат, не обов'язково вакцинуватися. Достатньо отримати негативний результат ПЛР-тесту. Ще один варіант є для тих, хто вже перехворів – свідоцтво про одужання. Відколи відкрили з Польщею кордон з Євросоюзом, мені захотілося поїхати до друзів, до приятелів. Так як я перехворіла, тому вакцинуватися не вбачаю потреби, але знала, що через територію, через кордон пропускають за двох варіантів. Або ти маєш сертифікат оздоровенця, як це називають поляки, тобто сертифікат про одужання, або сертифікат про вакцинацію. Саме сертифікат про одужання намагалася отримати Олена. Довідка про рівень антитіл є, втім згенерувати його самотужки на платформі «Дія» неможливо. У сусідній Польщі такі свідоцтва вже діють. Україна – паса задніх. Нині в дії доступні лише жовтий та зелений сертифікати про вакцинацію. Тож із проханням сформувати свідоцтво про одужання жінка звернулася до медиків. Про сертифікат про одужання вони знають і чули, але ще жоден лікар, до якого я зверталася, до якого я питала, цікавилася, вони його не видали і вони його не бачили фізично і на папері. Тільки в інтернеті, тільки на документах, які затверджує Кабмін і відповідні постанови. Фактично його ніхто ніколи не бачив. І як його зробити, вони теж не знають. Так. Медики пояснюють, це лише гучні заяви Мінохорони здоров'я. Жодних пояснень від МОЗу немає. Наше міністерство анонсувало, що вони будуть, але наразі ще їх немає. Це будуть вноситись так само дані ПЛР-тесту в електронному вигляді, з QR-кодом, так само перехворівші пацієнти, які мали коронавірус. Лікар до цього не має ніякого відношення. Це буде все автоматично в додатку «Дія». Щоправда, для сертифіката про одужання лише тестування про рівень антитіл замало. Аби його отримати, обов'язково потрібно мати позитивний ПЛР-тест. Ми не знаємо точно, скільки зберігаються антитіла. Можливо, людина хворіла там 2 роки назад і в неї дуже високий ризик захворіти повторно. Чому ПЛР? Бо він показує точно, от зараз є хвороба, і ми знаємо точно, що от зараз пацієнт хворий. А антитіла можуть давати хибні якісь результати. Не знають медики, скільки сертифікат про одужання діятиме. Натомість, лише впродовж 3 діб буде доступне свідоцтво на основі негативного ПЛР-тесту. Щоправда, коли запровадять нові види сертифікатів, лікарі не здогадуються, адже жодних офіційних розпоряджень ще не отримували. Національній службі здоров'я України пояснюють. На це питання знає відповідь тільки Мінцифра. НСЗУ на своїй стороні зробили все, що змогли. Втім, обіцяють, нові види сертифікатів в розробці будуть доступні вже найближчим часом. Поки ж і платформа «Дія», і медики можуть генерувати лише сертифікати про вакцинацію. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, Олександр Садовник, 12 канал.